вітаю. Це програма «Таємниці старого міста». У нас по добрій традиції в гостях Іван Бондарєв, краєзнавець. Привіт, Іване. Привіт. Сьогодні у нас перший випуск програми про останній бій Станиславівської фортеці. Всі ми знаємо, що місто колись знаходилось в межах фортеці. І в такий останній бій відбувся на початку 19 століття. Кілька слів, що це було за війна, почни з цього. Мало того, що це було початок 19 століття, mm-hmm. це було рівно 200 років тому, літо 1809 року. 210, вибачаю. Mm-hmm. І ось це була так звана п'ята коаліційна війна. Ну, українські історики і не дуже досліджують, тому що, в принципі, там чубилися країни, які ну, далекі були від української історії. От до цього в Радянському Союзі теж про цю війну воліли не згадувати. Чому? Тому що тоді імператорська Росія виступила на боці Наполеона. Ну, а як же тоді 1812 рік, який там через три роки вступився. Тому війна була непопулярна, але, тим не менш, вона мала безпосередні стосунки до наших теренів, до Галичини. Ну, для того, щоб от, трохи глядач уявляв, хто з ким там чубився, треба зробити такий невеличкий екскурс в історію. Початок 19 століття Європою прокотився цілий такий жмуток дуже кровопролитних війн. Тоді от Франція, яка перед тим скинула короля, була республікою, потім перетворилася на французьку імперію на чолі Наполеона, ну, воювала фактично з усім світом. І проти неї сколачували коаліції. Там Німеччина, Австрія, Великобританія, Росія. І от в залежності від того, хто з ким дружив проти Франції, от війни там мали там, номера там, 2, 3, 4, 5. От, ну і Наполеон, до речі, все дуже грамотно робив, їх дрюкав по черзі і Францію, і Німеччину, і Австрію, вивчався і Англію. От, але в 1809 році знову назріла ще одна коаліція. Австрія і Англія вирішили такі прочити Наполеона. Перед тим Австрія дуже сильно понесла втрати і територіальні, і іміджеві. І це був якби такий ну, матч-реванш. От австрійський імператор не міг змиритися з тим, що якщо раніше Австрія там відігравала ледь не першу скрипку в Європі, то тепер якийсь там вискачка, корсиканець, колишній там дрібний офіцеришко диктує волю. І ось вирішили, значить, вони Наполеона провчити. Тоді існувала така держава, яка називається Велике Герцогство Варшавське. Що це таке? От Польщу поділили ще в кінці 18 століття. І коли Наполеон почав громити австріяків і німців, він от на цих от польських територій зробив оцю от герцогство, поставив туди племінника останнього польського короля Юзефа Понятовського і от пообіцяв, що згодом ми це герцогство розширимо до меж королівства і поляки, ну, дуже були вірними союзниками французів, тому що вони бачили, що це дійсно виступає за їхню незалежність якось. І от одною задачою тої війни це було якби розширити це герцогство, окупувати Галичином. Галичина тоді поділялася на дві частини: східна і західна, де Краків і де Львів. От, разом. От. Ну і що цікаво, почали першими не французи. Першими напали австрійці, вони провели мобілізацію, довели армію до 500 тисяч чоловік і пішли в наступ. Пішли в наступ. Ну, оскільки Австрія тоді не мала безпосереднього кордону з Францією, то вони напали на союзників саксонців. Значить, от, і почалися бойові дії. Ну і також один з корпусів австрійських, який мав 32 тисячі чоловік, рушив захоплювати оте князівство Варшавське, щоб ну, знищити плацдарм у себе під кордонами. Але, як то кажуть, щось пішло не так, і хоча основні бойові дії точилися там біля саксонських тих теренів, ну, в Галичині теж було так достатньо спекотно. Поляки дуже швидко оговталися, а потім перейшли у контрнаступ і погнали австрійців вглиб Галичини. І от є така статистика. Ну, наприклад, 10 травня солдати того герцогства Варшавського здобили Люблін, 20-го – Замостя, 27 травня – Львів.
Тоді в Галичині розташовувався такий корпус фельдмаршал-лейтенанта князя Фрідріха Гогенлоє Інгельфінгена. Mm-hmm. Ну, це був такий перестарілий полководець. Кажуть, що він любив валятися до 12-ї години в ліжку. Mm-hmm. Прикази, значить, диктував прямо з того ліжка офіцерам. Був такий безініціативний, якийсь лінивий, трусливий, більше боявся свого начальства, ніж ворога. От. Ну і значить, коли він мав, до речі, не дуже ту велику армію, десь від 4 до 6 тисяч чоловік. І ось він зрозумів, що він не втримає Львів, тому евакуював ще в 20-х числах травня звідти архів і касу. І куди, ти думав, він це все діло привіз? До нас, до Станіславова. До Станіславова. От. Але поляки продовжили наступати, вони зі Львова рушили туди от, в бік Калуша. І цей значить, князь Гогенлоє знову евакуював касу і гроші з нашого міста, перевіз їх до Чернівців на Буковину. Угу. І сам з основними силами рушив туди ж. До речі, австріяки воювати не хотіли. Австрійська імперія, вона була лоскутна, тобто вона була зроблена з кавалків. Там були і угорці, і чехи, і словаки, і там румуни, і молдавані, і українці, і там італійці, кого тільки не було. Ну і зрозуміло, що битися проти незрозуміло кого, за якісь там інтереси. Ну, що італійці будуть, наприклад, там класти голову в далекій Галіції з поляками, яких він ніколи до цього не знав і претензій до них не мав. Тому солдати не мотивовані. Поки зі Львова вони дійшли до Біберки, розбіглося 140 чоловік, дезертували. Ну це серйозно, якщо 4 тисячі да, армія, це ну, вже так, такий досить серйозний показник. От. Ну і цікаво, як зайняли взагалі Львів. От до Львова війшло передовий загін 16 кінних стрільців, їм ніхто не чинив опір, австрійці хутко втекли звідси, і цих 16 стрільців ледь не задушили в обіймах львів'яни, поляки, які там були, які їх обіймали. А на відміну від австрійців, от поляки, вони дійсно, вони боролися ну, за відновлення своєї держави, бо як не крути, ну там 400 років. Не була своя мотивація, принаймні. 400 років ці землі входили до складу Польщі, Польського королівства, і тут було ну, багато династій, які жили тут століттями. Тому от армії ці були трошки так, якби в різних умовах. Ну і от цікаво, що поки армія того князя Гогенлоя австрійці стояли в Станіславові, один з сучасників, мемористів, от, описав, як відбувалося от, цей постой війська. Ну, взагалі, будь-який постой – це не дуже добре, тому що це військові, це техніка, це там якісь матеріальні збитки. От. В нашому випадку тепер це і алкоголь зараз. Ну так, а що? Коли армія не воює, вони багато хто забуває про основне призначення і розслабляється. Ну, будь-яка армія. Так. Так ось, що ж тут відбувалося в околицях Станіславова? Пам'ятаю про це добре, бо мені тоді всі плоти забрали та попалили, а з моїх фруктових дерев із саду поробили собі курені. Ну, шалаші, напевно, намети. Це ж діялося і зі всіма господарствами, що були поблизу табору. Кури, гуси, качки і частково малі свині в околиці позникали без сліду. Мені здається, що це крізь таке діється, де військо на війну збирається, війна перед усім у власному краю. Ну і крім того, що вони полювали за свійськими тваринками, солдатики почали гвалтувати жіночок там в околиці, і симпатичних, і не дуже, які попадуться. От, зрозуміло, що це все відбувалося на фоні таких алкогольних зловживань. От, ну а коли місцеві мешканці командуванню давали скарги, що тут таке робиться, чекайте, ви наші захисники, чи ви окупанти, офіцери так філософсько відповідали, ну тут нічого не зробиш, це війна, а на війні як на війні, так? Алігер ком алігер. От. Ну і що цікаво, от цей князь Гогенлоє, він не мав чіткої картини, він точно не знав, де його вороги. Його безпосереднє начальство, основні сили австрійської армії були в Радомі, це Польща, це дуже далеко. Не мав контакту з ними. Кур'єри йшли кружними шляхами через Мукачево, аж там скакали через Закарпаття. Ну то, напевно, тиждень треба було їхати, да? І поки кур'єр доскакав з доповіддю, що відбувається в Галичині, і поки він привезе інструкції, що треба робити, ну, обстановка ситуація змінювалася, да. 100 раз помінялося. Тому якось його не дуже, ну, йому можна і позаздрити, да. Фактично на тобі відповідальність. От. І він все ж таки вирішив, він не знав, скільки поляків на нього діє, розвідка тоді не працювала, засобів зв'язку не було. І він прийняв рішення відступати. Значить, 5 червня 1809 року вдарили барабани, і от ці 4 або 6 тисяч війська вирушили на Снятин і далі на Буковину. Але місто беззахисним не лишилося.
Власне, які саме тут, що тут в Франківську Станіславові відбувалося більше? Ну, по-перше, тут була фортеця. Незважаючи на те, що коли австрійці приєднали Галичину, а через 2 роки Буковину в кінці 18 століття, кордони відсунулися, фортеця втратила свій прикордонний статус. Але тим не менш, ну, це була така потужна цитадель, яку просто так не захопиш зненацька. Да, не підтрималося в належному стані бастіони, були там певні руйнування, ну, але якщо там зачинитися, поставити на бастіони гармати, то ще можна великою кров'ю можна було фортецю здобути. І ось як був такий один меморист, який, на жаль, ми не знаємо його імені, він ховався під такими ініціалами ФЦ. Може, Францішек якийсь там, Серчинський чи хто. Так ось, як він описував нашу фортецю на початку. Де вдалося його спогади знайти, до речі? Ну, є багато літератури меморарної. Є такі польські літературні часописи, наприклад, от газета Львівська, вона мала якийсь літературний додаток. І там от час від часу, всередині 19 століття, вже там років 60-50 після цих згаданих подій, були якісь уривки, спогади. От цих людей. Це от якраз з додатку до Львівської газети. Ти сам їх знаходив? Ці спогади? Звичайно, чи... да. Ага. І навіть перекладав, ну, намагався перекладати. З польської мови. З польської мови. Так ось, як описував нашу фортецю на початку 19 століття, оцей от ФЦ. Місто Станиславів було тоді укріпленою фортецею, яку оточували фортифікаційний мури з червоної цегли у придатному для оборони стану. Глибокі і широкі перекопи відділяли місто від передмість, і лише довгими прокладеними крізь фоси мостами можна було дістатися 2 фортечних брам, званих Галицькою і Тисменецькою. Також таким самим вузьким і довгим мостом можна було війти до міста через малу хвіртку, яка призначалась для прогулянок і звалася Вірменською. Над фортечними брамами уміщувалися величезні чорні мармурові таблиці із золотими написами. Ну, Тисменецька брама тоді знаходилася от як, ну, приблизно так, грубо кажучи, на перехресті вулиці Новгородської і Галицької, ну, трошки в глибині там зараз побудували торговий центр. Тисменецька брама нещодавно була така сенсація. Да, минулому році розкопали її під Морівки. Вона була приблизно напроти головного входу медичного корпусу університету. Головного до університету. От перегороджувала дорогу. Ну а Вірменська хвіртка от містилася, ну, трошки не доходячи до будинку офіцерів колишнього за Вірменським, ну, тою голубою церквою. Да. Так, там тільки було пішохідне сполучення, коні і фіакри не заїжджали. Кожна брама була непогано укріплена, були дійсно ті таблиці. На жаль, коли потім почалося руйнування міста, ці таблиці хтось з дурості знищив, розколов на шматки. І от тодішні історики писали, що шкода, бо там були і написи, ще зроблені Потоцькими. Тобто це був такий певний автентичний порядок. Важливий момент. Так ось, що ж цей князь Гогінлоє залишив на захід міста. Він, ну, розумів, що просто так здачу укріпленого Станіславова йому не пробачать, і треба було хоча б якусь видимість оборони імітувати. Тоді наш Станіславів мав заледве 6 тисяч мешканців. Ну, для порівняння, зараз десь 230-250. Це, ну, дуже мало зараз. Маленьке. Місто наше, ну, фактично поділялося на середмістя і передмістя. Тобто центр в середині фортечних мурів і якісь хатиночки по периметру. Навколо села. Тоді вулиця Новгородська, вулиця Франка, вулиця Грушевського, це були далекі околиці, все. Там уже передмістя закінчилось, починалися лани, якісь багна, якісь там ліси, проліски, торгові шляхи. Тобто, ну, можна уявити, що це не був мегаполіс. Але тим не менш, це все ж таки було певне місто з своєю урбаністичною структурою і з бастіонами. У мирний час гарнізон складався із 3 рот піхоти, ну, рота це близько 100-150 чоловік, і 2 ескадронів гусар, і загону прикордонної охорони, їх ще називали кордоністи. Ну, все ж таки, тут Карпати поруч. Частина цих підрозділів відступила разом з основними силами австрійців, але цей князь залишив тут 100 чоловік піхоти, цих кордоністів, і один ескадрон гусар, десь близько 50 чоловік. Основна частина чомусь була не у місті, а поза містом, у корчмі такого пана Каетана Городиського. Ця корчма знаходилася, згідно спогадів сучасників, напроти теперішнього, ну, колишнього юрейського цвинтару, ну, де Кінозадар Космос. Тобто зараз там забудова, будинок політпросвіти, той круглий, десь у тому місці. Там, значить, було 50 чоловік піхоти і той ескадрон цих гусар. Ну, а ще 50 стояли у стражниці.
От зараз, якщо йти по вулиці Галицькій біля медичного університету, зліва є такий двоповерховий будиночок, там зараз бібліотека цього вищого навчального закладу. Колись там розташовувалася австрійська гауптвахта. Ну, але той будинок, який ми зараз бачимо, він був споруджений після страшної пожежі 1827 року. До цього там було щось менше, можливо, дерев'яне, можливо, кам'яне, але там одноповерхове. Це біля катедри зразу, біля якщо катедри, встати обличчя наліво. Зліва боку, так. І от це була гауптвахта, де тримали солдати, які чимось приштрафились, плюс там була варта, яка охороняла браму, ну, казарми такі міні. Тобто там от ще було 50 чоловік цих кордоністів, які, значить, займали оборону. Ну, і хоча поляків чекали, але все ж таки їхня поява у місті виявилася повною несподіванкою. Дивись, ми згадували, що багато національностей воювало за австрійську армію. Яка українцям була від цього вигода? Що вони від цього, з цього мали? Ну, українці тоді, на жаль, не були представлені як окрема держава в цій війні. Мало того, тоді навіть багато що українців не усвідомили себе, що вони є якби окремою частиною. От всі ці руська трійця, ці письменники, поети, інтелігенція, вона народиться лише в пізніше, десь в першій третині 19 століття. До цього поки що самосвідомості не було. Але українці приймали, звичайно, участь у цих боях. Мало того, в Станіславові дислокувався 58-й піхотний полк. Оці дві роти піхоти, про які я казав, три роти не піхоти. Це вони були місцево 58-го піхотного полка. Цей полк набирався з мешканців Станіславівського циркулю, Станіславівського округу. Ну, зрозуміло, що в місті переважали там поляки, євреї, але по селах навколишніх сіл було дуже багато українців. Да. Українці проливали свою кров на всіх полях тогочасних битв, які вела Австрія від Адріатики там до там, не знаю, там російських цих теренів. Так само російська армія, до речі, також втрутилася потім в цей конфлікт. Ми пізніше про це поговоримо. І в її складу теж було дуже багато українських солдат і офіцерів. Навіть етнічні українці там займали провідні посади в російській армії. Ну, це шляхта, аристократія. На жаль, в австріаків українцям була готована роль лише, ну, там, максимум сержанта, тобто, або якогось там, ну, початковий ступінь офіцера. От пробиватися на такі керівні посади українці почали лише десь з другої половини 19 століття. Про українців в цій війні ми поговоримо трошки більше в наступній програмі. Я нагадаю, що це була програма «Таємниці старого міста». В гостях був Іван Боднарів. І сьогодні була перша частина про останній бій в Станіславівській фортеці.